Стріляли з однозначною метою убити. Дві кулі влучили у голову. Звуки пострілів чули сусіди, але не звернули уваги, подумавши, що діти пустують із петардами. Загиблого знайшла дружина, яка захвилювалася, що чоловік довго не приходить додому, і пішла його зустрічати. Вона ж і викликала поліцію. Слідчо-оперативна група вилучила з місця вбивства кілька гільз. І зараз експертиза встановлює, з якої зброї були випущені набої. Ну, от одна із версій, яка розглядається, це месть за то, что человек, возможно, принимал участие в событиях, был расстрелян бизнесмен в 2012 году, в апреле 2012 года. Это следственные действия, которые идут. И все-таки основная цель – это задержать лицо, которое обрунтовано будет подозреваться в совершении этого преступления.